21 червня в районі гори Плай 17-річного туриста зі Львова вкусила змія. Хлопець у складі групи із 7 осіб рухався у бік гори Великий Варх, коли плазун вкусив його в ногу. Ще певний час львів'янин намагався йти за маршрутом, але врешті-решт його друзі о 17-й подзвонили за номером 101 і попросили допомогти у транспортуванні потерпілого. Поки що це єдиний зафіксований випадок цього літа. Проте саме літо і є періодом, коли змії дуже активні. На Закарпатті водиться лише одна отруйна змія – гадюка карпатська. Якщо ви відпочиваєте з палаткою, пам'ятайте, що змія може шукати тепле місце, може грітися на каміннях, які залишилися після вогнища. Дуже часто плазуни гріються по ходу стежок. Чому? Бо на стежках є багато оголених камінь, вони теж генерують тепло, і тому дуже уважно треба дивитися під ноги. Водяних змій у нашому регіоні немає. Якщо ви побачили змію у воді, то це звичайний вуж, який не несе загрози для вас. Та як діяти, якщо все ж таки вас вкусила гадюка і поруч немає медичного пункту? В першу чергу потрібно накласти джгут, вище місце укусу. Особливо варто врахувати, якщо це є ділянка передпліччя, плеча, якщо це є ділянка гомілки, то жгут повинен бути накладений вище, ніж вас укусила гадюка. Чому? Це убезпечить від поширення отрути найближчим часом. Відсмоктувати отруту можна тільки у тому випадку, якщо в найближчі години неможливо отримати медичну допомогу. Принцип відсмоктування отрути з рани потерпілого може бути тільки тоді застосований, якщо ви на 100% впевнені, що у тої людини, яка буде відсмоктувати отруту, немає якогось стоматиту, гінгівіту або запальних захворювань ротової порожнини, немає ран на слизовій. Чому? Тому що при відсмоктуванні отрути ця отрута може потрапляти у відкриті рани, і таким чином людина, яка відсмоктує, може інфікуватися, може, по суті, бути отруєною цією отрутою. Укус гадюки рідко призводить до смерті. Водночас, якщо вас укусила змія, варто одразу звернутися за медичною допомогою, адже укус може мати важкі прояви та серйозні наслідки. Особливо небезпечними вони є для дітей, людей похилого віку та людей зі зниженим імунітетом. Саме тому обов'язково треба звернутися до лікарні, амбулаторії або ФАПу. В першу чергу вони знімуть жгут, введуть ліки, які знімуть сенсибілізацію, тобто не будуть давати розвитку алергії на отруту, а також введуть проти отруту, так званий антидот. Такі сироватки є в наявності, вони є в області, зберігаються зазвичай по принципу обласних закладів, тобто це може бути в обласній реанімації, в обласній лікарні імені Новака, є в реанімаційних відділеннях районних лікарень, там невелика кількість, але вона мусить бути. Не варто займатися самолікуванням та залишатися вдома після укусу гадюки. Основне прохання – не займатися самолікуванням, не залишатися вдома після укусу, а відвести потерпілу людину до стаціонару, до лікарні, де лікарі зможуть зняти інтоксикацію, зробити всі необхідні дії для того, щоб людина не мала ніяких побічних дій від цієї отрути і щоб нирки, печінка, інші органи не уразилися отрутою гадюки. І пам'ятайте, якщо ви раптом зустрінете змію на природі, не панікуйте та не займайте її. Обійдіть її стороною, і вона спокійно поповзе у своїх справах. У жодному разі жодним чином не намагайтеся визначити вид чи отруйність тварини, якщо ви не фахівець.